Настав 15-й день нашої великої подорожі вздовж Нілу. Нарешті ми, залишивши за собою пісковики та вапняки Луксора, опиняємося на самому півдні Єгипту, у царстві граніту, у місті Асуан, де проживає народ, що з гордістю носить ім'я нубійці. Історія Нубії дуже складна та трагічна. Це була надзвичайно багата земля Куш із золотими копальнями та важливими торгівельними шляхами, через які до Єгипту постачали всі ті розкішні матеріали, які використовували для створення мистецьких шедеврів і оздоблення царських палаців. Тому вже на межі 3-4 тисячоліття до нашої ери єгипетські фараони підкорили Нубію, використовуючи її не лише для видобутку дорогоцінного каміння та золота, а й як джерело рабів, майже повністю спустошивши цю землю. Нубія ніколи офіційно не входила до складу Єгипту, але велич Єгипту значною мірою ґрунтувалася на багатствах Нубії. Навіть сама назва Нубія походить від слова «нуб» – «золото», тобто «золота земля». Горді та войовничі нубійці ніколи не здавалися й протягом усієї своєї історії повставали проти завойовників. Але згодом їх майже стерли з лиця землі, затопивши більшу частину території Нубії водами Нілу після будівництва Великої Асуанської греблі. Нубійцям обіцяли, що в обмін на затоплені землі вони отримують нові родючі угіддя. Але, звісно, ці обіцянки так і не виконали. Тепер залишки цього народу живуть у бідності й тісноті на невеликих клаптиках виділеної їм території, але демонструють світу, що попри злидні та зраджені сподівання, вони залишаються чесними та дружелюбними людьми. Вони з радістю показують свої дивовижно розписані будинки та нільських крокодилів, яких тримають як домашніх улюбленців. Їхнім постійним місцем проживання став Асуан, найпівденніше велике місто Єгипту, яке в давнину називали Тепіт. Центром Тепіта був острів, велика священна Елефантина, розташована в центральному руслі Нілу. Традиційно давні єгиптяни умовно поділяли все людство на 4 раси. Себе вони вважали червоними, білими називали мешканців Малої Азії, фінікійців та сирійців, жовтими – лівійців, а чорними – нубійців, або, як їх називали єгиптяни, кушитів, мешканців царства Куш. Єгиптяни зневажали їх і в усіх документах іменували «Куш ганебний». Проте саме цей ганебний Куш на чолі з царем Піанхі у 8 столітті до нашої ери, коли Єгипет переживав кризу після падіння Нового царства, захопив їхню країну і заснував нубійську династію єгипетських фараонів, яка правила близько 100 років. І не можна сказати, що це було погане правління. Навпаки, у той час, коли в самому Єгипті віра поступово згасала, у Нубії кушити, які завжди були близькі до Єгипту в культурному, релігійному та інтелектуальному плані, змогли зберегти та підтримати єгипетські традиції. Вони поклонялися тим самим богам, дбали про збереження стародавніх пам'яток, а цар Тахарка навіть розпочав грандіозне будівництво в Луксорі. Здається, Єгипет лише виграв від правління нубійських царів. Проте їхня династія виявилася дуже короткою. Уже в 7 столітті до нашої ери асирійське вторгнення змело нубійців із єгипетського трону. Нові нещастя прийшли до Нубії у 1906 році, коли британці збудували першу Асуанську греблю, а згодом Радянський Союз звів велику Сад-ель-Алії, що стала причиною утворення величезного водосховища довжиною 500 кілометрів, яке назавжди знищило більшу частину Нубії. Через будівництво другої греблі багато давніх храмів опинилися під водою. Більше ніж 40 країн світу пожертвували кошти на порятунок найважливіших історичних пам'яток, навіть найбідніші, як от того чи Нігерія. Нічого не пожертвував лише Радянський Союз, який будував греблю. Хрущов, який відвідував Єгипет, не зацікавився стародавніми пам'ятками, не розумів єгипетської культури та її цінностей. Замість цього він прославляв бетон і дешеву електроенергію. Радянській лампочці було все до лампочки. Жоден їхній фахівець навіть фізично не брав участі в порятунку історичних реліквій. І ще гірше, у 20 столітті екологічних інспекцій практично не існувало, а розрахунки проводилися без урахування особливостей місцевості. Проєкт греблі випробовувався на Дніпрі, тому обсяг нільського мулу взагалі не врахували. У результаті за греблею накопичилася величезна кількість мулу, який створює колосальний тиск на конструкцію, через що механізми регулярно виходять із ладу.
Оскільки мул перестав надходити в Єгипет, ґрунти почали засолюватися, і країна вперше за свою історію була змушена використовувати хімічні добрива. Видобуток риби на всьому узбережжі Середземного моря аж до Туреччини скоротився в 15 разів. Іншими словами, на тлі всіх проблем, Єгипту було б вигідніше купувати електроенергію, зберігши свої ресурси та прибутки. Натомість сотні тисяч жителів втратили свої домівки. Їх переселили до північних регіонів країни, але, як ми вже згадували, обіцяного вони так і не отримали. Багато з них тепер змушені виживати в жахливих умовах. Чимало історичних храмів і фортець опинилися під водою. Ті споруди, які колись були створені для принесення жертв богам, самі зрештою стали жертвою богу технічного прогресу. Побачити ту колишню Нубію тепер можна лише в Нубійському музеї в Асуані, де зібрана вся історія цієї землі від 4-го тисячоліття до нашої ери до наших днів. Це інший, втрачений Єгипет, який уже ніколи не повернеться. А ще у маленькому нубійському селищі, де досі мешкають залишки цього гордого народу, який не здолали навіть найбільші труднощі. На захід від Елефантини розташований острів Садів – Гезірет Ан-Набатат, який туристи часто називають островом Кітченера. Отримавши цей острів як нагороду за військові заслуги в Судані, генеральний консул Кітченер зробив його осередком своєї пристрасті – вирощування екзотичних рослин. Він привозив саджанці та насіння з різних куточків світу, навіть із Індії та Малайзії. Цей чудовий ботанічний сад тепер займає весь острів, і ми із задоволенням провели тут вечір, спостерігаючи, як строкаті птахи пролітали між деревами. Потрапити на острів можна за допомогою моторного човна або фелуки із західного берега Елефантини, домовившись про плату із перевізником. Острів Елефантина отримав свою назву завдяки великим чорним скелям, які височіють на його південному краю і нагадують стадо слонів, що купаються в річці. Серед пишно квітучих пальмових гаїв тут розташувалися два нубійські села – Сіу та Коті. Їхні будинки пофарбовані в небесно-блакитні, рожеві або жовті кольори й прикрашені сценами хаджу. Майже в центрі знаходиться будівля із вивіскою «Нубійський дім», власник якого продає чай, ремісничі вироби, а також організовує музичні виступи. На південному краю острова розкидані руїни давнього міста епохи Птолемеїв. Невеликий Асуанський музей розташований у колишньому маєтку сера Вільяма Вілкокса, який проєктував першу асуанську греблю. Серед головних експонатів – гранітна статуя Тутмоса III та коштовності, знайдені в храмі Сатет. За вхідним квитком ви також можете оглянути стародавні нілометри, які першими фіксували підняття води в Нілі. Вони дозволяли жрецям обчислювати висоту розливу, майбутній урожай і, відповідно, розмір податків. На острові Елефантина є два нілометри. Обидва побудовані наприкінці епохи фараонів, але в їхній основі лежить значно давніша традиція, яка існувала тисячоліттями. 90 вирізблених у скелі сходів ведуть до прямокутної шахти, на стінах якої можна побачити арабські, римські й ледве помітні давньоєгипетські позначення чисел, які свідчать про використання нілометра в давнину і аж до кінця 19 століття. Про Нубію можна говорити безкінечно, але ще краще побачити її на власні очі. Жодне фото чи відео не передасть усієї її приголомшливої краси. Цю величну, темно-синю, кришталеву чисту воду, над якою височіють гранітні скелі, найкраще роздивлятися традиційним способом, який існує тисячі років, вирушивши на фелуці вгору за течією Нілу. Так, пропливаючи вздовж берега, ви зможете спокійно насолоджуватися дивовижними краєвидами на гробниці стародавніх єгипетських номархів, парки та храми. Попереду залишився останній завершальний етап нашої подорожі. І хочеться вірити, що після цієї захопливої історії та пройденого разом із нами шляху ви відкриєте для себе Єгипет зовсім по-новому, як країну з величною багатотисячолітньою культурою, а не просто як комфортний курорт на узбережжі Червоного моря. Donnez-vous, ça ne